На календарі 4 січня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 18 хвилин. Місяць у Скорпіоні йде 24-та місячна доба. За народним календарем 4 січня відзначається День Анастасії Путорозрічниці. До цієї святої зверталися у молитвах для легкого протікання вагітності та пологів. Цього дня з молитвою до святої жінки вишивали полотно, яке мало допомогти благополучно народити. У народі примітили, яким буде День на Анастасію, таким буде і жовтень. Наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони пливуть проти вітру, то очікувати снігопаду. А ось якою буде погода 4 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 4 січня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вітер східний 3,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 54%. В Миколаєві нічна температура мінус 13, а в день мінус 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 15, мінус 9, а в день – мінус 9, мінус 3. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Цей день сприятливий для підбиття підсумків і всіляких завершень, так що подбайте про те, щоб позбутися від усіляких зайвих справ і речей. Ви не будете готові почати новий проєкт, незалежно від того, наскільки прибутковий він виглядає, до тих пір, поки не закінчите старий. Тілець. Загляньте всередину себе і спробуйте зрозуміти, що відбувається у вашій душі. Ви будете приємно здивовані, дізнавшись, що володієте набагато більш глибоким розумінням ситуації, ніж звикли думати. Близнюки. Ви і ваші колеги не зійдетеся в думках з приводу одного питання, і ця розбіжність може привести до певних проблем. Привести ситуацію в норму, швидше за все, вам не вдасться, так що проявіть ініціативу, принаймні підшукавши можливість почати розмову на цю тему. Рак. Буває складно розлучитися з деякими речами, подіями або спогадами, однак сьогоднішній день повинен полегшити вам це завдання. На жаль, у вашому житті є щось таке, що вам потрібно залишити раз і назавжди. Лев. Сьогодні ви неодмінно повинні ретельно проаналізувати всі деталі майбутньої угоди, договору або завдання, з яким вам необхідно впоратися. Потрібно чітко усвідомити сенс ситуації, перш ніж приступати до дій. Якщо у вас є така можливість, зверніться за допомогою до експертів. Діва. У цей день вам слід звернутися до основ, до усіх тих речей, без яких життя стає неможливим. На щастя, ваш сьогоднішній настрій ідеально для такого завдання підходить, тому у вас не повинно виникнути жодних труднощів. Терези. Сьогодні відповідний день для того, щоб зв'язатися зі своїми батьками або старшими родичами, оскільки в даний момент ви потребуєте підтримки або порад, якими вони поділяться з вами без найменших вагань. Скорпіон. Креативна енергія б'є з вас сьогодні ключем. Це означає, що ви відчуєте гостру необхідність виразити себе в різних формах мистецтва або насолодитися самовираженням і розумінням світосприйняття іншої людини, наприклад, сходивши в музей або галерею. Стрілець. Вам необхідно дотримуватися поточної ситуації, незалежно від того, як сильно вам хочеться втекти від неї. Ваші стійкість і завзятість будуть винагороджені, причому дуже непередбачуваними способами. Козиріг. Сьогодні ви будете перебувати в такому чудовому настрої, що з легкістю і задоволенням забезпечите своїх близьких і рідних всім тим, про що вони вас просять, навіть якщо це скоріше розкіш, ніж необхідність. Водолій. Вам слід взятися сьогодні за найскладніше, неприємне або нудне для вас завдання і довести самим собі, що ви здатні впоратися з ним. А якщо не зумієте зробити цього, не засмучуйтесь, вам на підмогу тут же прийде ціла кавалерія захисників і доброзичливців. Риби. Навколишні приділяють вам зараз масу уваги, так що скористайтеся цією слушною нагодою і відкрито висловіть про те, що ви б хотіли змінити. Неважливо, стосується дана ситуація вашої робочої або домашньої сфери, прогрес не змусить себе довго чекати. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!